Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги». Мене звати Нікіта Енлео, мені 21 рік, я з Маріуполя, музикант, сонграйтер. Енлео – український виконавець, справжнє ім'я якого Нікіта Леонтьєв. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розбію свій гріх, тому заточуй ножі. Артист розпочав свою кар'єру з виконання каверів в соцмережах, які здобули неабияку популярність серед слухачів. Давай про мене і про тебе мовчати. Я б написав тобі пісню, були б наші слова. Відпусти, я благаю, відпусти. Сам я народився в Маріуполі у 2002 році. Маріуполь – це таке просто до повномасштабного вторгнення, це було індустріальне місто. Я розумів, що якщо я хочу розвиватися якось музично, то мені треба в Київ. У 17 років артист переїздить з Маріуполя до Києва навчатися та бере участь у найспівочішому шоу України. З початком повномасштабної війни артист переспівує відомі світові хіти українською, які набирають мільйонні перегляди. Ми домовились з гуртом Neighborhood. Нам реально пощастило з ними зв'язатись, вони дали нам дозвіл на пісню. Без бус, без марок, то тільки ми, ти знаєш, що того прощемо, що ти нам немає. О, бо тут холодно. Я не думав, що я насправді дійду до такого рівня, що ми будемо знімати кліп, і мій переклад буде з офіційним дозволом залити на Apple Music і Spotify. Навіть Tom Odell написав комент. Tom Odell написав дуже велике повідомлення про те, що поважає Україну, що сподівається, що його музика лікує рани. На іншу любов, сльози всі вже пролито. А також співак виступає на благодійних концертах з власними хітами. Я все це пам'ятаю. Кожна картинка, кожне відео несе за собою якусь маленьку історію. І дуже приємно бути частиною цього і дивитись на свій шлях, розуміти, що це я. У мене день народження 22 лютого. У мене був концерт, прийшло багато людей. І ми відіграли концерт, я приїхав додому, 23 лютого я прокинувся дуже пізно і сидів прямо до ранку, 24 лютого, вдома, просто десь втикав і чую там. Сигналізація, мені дзвонить дівчина, каже, там війна почалась. Я кажу, яка війна? Це був просто повний хаос. Ми декілька днів сиділи з друзями, в квартирі іноді спускалися в бомбосховище. І 27 лютого ми вирішили поїхати у Чернівці. Ми намагалися сісти в потяг. У нас було два хлопці і 8 дівчат. І ми приїхали на вокзал. Просто мільйон людей. І якимось чином ми доїхали. Я порахував, і нас було 150 людей в одному вагоні. Батьки мої вже в Польщі мешкають з 21-го року. В Маріуполі на момент початку повномасштабного вторгнення в мене була бабуся тільки, з рідних. Вона просто не виходила на зв'язок до початку квітня, і потім вона вже мені дзвонить, каже, я їду в Європу. Тільки тоді я зміг якось відпустити все і розпочати хоча б якусь роботу. І ми відіграли більше 10 концертів на контрактовій площі. І от останній у нас був вуличний концерт в червні 23-го року, цього літа. Ми зібрали близько 12 тисяч гривень.
для нашого коріша з гвардії наступу. І, звичайно, найулюбленіші мої концерти – це не ті, де ми збираємо кошти, а безпосередньо для військових або людей з деокупованих територій. Можливо, ви не дуже знаєте, хто я, але я знаю, хто ви. Ви наші захисники. Ми дуже-дуже вдячні вам за те, що ви робите. Іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролета. В якомусь сенсі співати для військових – це наче безпосередньо пряма підтримка найголовнішого, що зараз відбувається у нас. «Вальс під вибухи» – пісня, вона була написана мною. Ця пісня розказує про кохання під час війни, про довіру під час війни, як це важливо. І наскільки це допомагає вилікувати тебе. Тому що якщо б персонаж цієї пісні був один, він би пішов під вибухи і просто би там загинув. Йому було б страшно, коли він це робив. А коли в тебе є людина, якій ти довіряєш, ви йдете вдвох і вам все одно. Ви робите цей вальс. Ось про це пісня. Серці
Пісня «Чорне море» — це такий завуальований крик душі. Ми робимо якісь метафори. Я впевнений, що всі, хто слухають пісню «Чорне море», розуміють, що це буде той самий трек в машині, коли вони будуть їхати після нашої перемоги, да, в Крим український. Чужі сліди, ранковим штормом їх зітру, своє залишу після, у серці моря назавжди. Час мила, потрібен час, бо сіль ноги на піску. Що буде далі? Я впевнений, що все буде окей. Настільки сильні люди в нас, що вони перевернуть весь світ, і Україна буде найкраще, найкрутіше. Для цього, звичайно, потрібен час і віра, і багато роботи. Але ми вже йдемо до цього, і дуже близько до цього. Я впевнений в цьому. Це проєкт «Музоборона» з піснею «До перемоги».